Так, слухаємо вас. Звідки ви, як вас звати? Добрий вечір. Я город Київ, зовут мене Єлена Павловна. У мене такий короткий і простий вопрос. Дайте, пожалуйста, мені роз'яснення по проплаті прибудинкових територій. Я прибудинкової території не оплачиваю. Всі комунальні услуги оплачиваю, а прибудинкової території нет. Правильно это или нет? Елена Павловна, вот вы так здорово позвонили, я вам докладываю. Алексей Кучеренко, город Киев. Завтра в 11 часов дня у меня официальная встреча с главой КМДА господином Кличко и его заступником Петром Александровичем Пантелеевым, в том числе именно по этому вопросу. Как я иду туда с комплексными, как депутат, с комплексными предложениями относительно приведения всей системы взаимоотношений в ЖКХ в Киеве к законодательное русло. В том числе один из ключевых вопросов – это прибудинкова территория. Как вы знаете, действительно, я в судах уже нахожусь больше 2 років, 2.5 роки. Ми виграли 2 перші інстанції по скасуванню розпорядження саме через прибудинкові території, але судді повернули на 1-ю інстанцію. І зараз судді 1-ї інстанції нам кажуть, друзі, в нас немає іншої виходу, ніж по кожному будинку перевіряти, розумієте, законність чи незаконність. А для того треба, щоб ви, Олена Павловна, разом із своїми сусідами написали заяву в суд і пішли в суд. Бо в нас таке законодавство, я не можу за вас всіх відсудитися, розумієте? Ну, кожне індивідуально. Тому я буду пропонувати завтра очільникам міста вольове рішення прийняти для врегулювання цієї ситуації, щоб не заганяти людей в борги. Бо юридично, я вам відкрию таємницю, ви не платите і я не плачу на законних підставах, бо я написав свого часу листа до керуючої компанії і попросив, покажіть мені документи на прибудинкову територію. Вони вже 2 роки мені показують, ну, відповідно, я згідно з законом прийняв рішення, ну, вважаю, що це неправильно. Я би готовий був платити за прибирання цієї прибудинкової території, якщо б вона була б мені передана разом з усіма іншими власниками, да, співвласниками будинку, документами, оформлено право власності на пляму забудови і постійне користування на цю прибудинкову територію, і тоді я навіть би з сусідами зробив би, мабуть, там платний паркінг, наприклад. Ну, це вже з розділу фантастики. Ні, абсолютно ні. Вообще. От я вам гарантую, що ми разом з вами доведемо це. Ну, дивіться, ну це ж нормально буде. Є у якоїсь людина автівка, да? А ця земля, вона належить 7-му будинку. Ну, добре, ну 10 гривень є, можна платити? Логіка 100% є, да? Є. І тоді ці гроші можуть піти на прибирання, на зменшення інших, на під'їзд, розумієте? Ну, це ж абсолютно нормально. Можна і мав там тільки без алкоголю поставити, а якийсь корисний мав, да, наприклад. І так само якась оренда буде йти. Це абсолютно нормальні речі, і я пропоную нам з вами почати цим просто займатися. Нічого тут космічного немає, повірте мені.